Вітаю, шановні друзі, в ефірі програма «Гаряча лінія». Я Катерина Трегубова і я рада вітати нашого гостя сьогодні в нашій студії. Дмитро Левицький, керівник Миколаївської місцевої прокуратури номер 1, радник юстиції. Вітаю вас в нашій Доброго студії. Дня. Говорити будемо саме про роботу цієї прокуратури. І, Дмитро Ігоровичу, я хочу почати з того, що, ну, як ми всі знаємо, так і неодноразово говорили в цій студії про те, що з 15 грудня минулого року відбулися зміни, так, розпочали роботу місцеві прокуратури. Так. І от як на зараз ви працюєте? Що стало краще, що стало гірше? Які проблеми, можливо, виявилися під час роботи вже за новим таким методом, так? І які переваги ви виявили, тому що вже, ну, можна такий аналіз провести невеличкий. Так. Будь ласка. Ну, я почну з того, що наказом Генерального прокурора України за рекомендацією конкурсної комісії Одеської, мене призначено керівником Миколаївської місцевої прокуратури номер 1. Також призначено першого заступника керівника місцевої прокуратури, це Табла Юрій Анатолійович. Призначено двох заступників, це Савицька Марія Валеріївна та Мерименко Син Геннадійович. Взагалі територіальна юрисдикція Миколаївської місцевої прокуратури номер 1 здійснюється на охоплює наступні райони. Це Центральний та Заводський район міста Миколаєва, Миколаївський, Березанський та Очаківський райони та місто Очаків. Взагалі, на території вказаних відділів, створені на території вказаних районів створені відділи. Це Заводське відділення, Березанське, Очаківське та Миколаївське. Безпосередньо мною призначені там керівники цих відділень. Це Миколаївське відділення, це Луговський Сергій Вікторович, Заводське відділення Митрофанов Максим Олександрович, Березанське відділення – це Чубанов Дмитро Григорович та Очаківське – Гавенко Валерій Вікторович. На сьогоднішній день прокуратура працює в нормальному режимі. Виконуємо ті функції, які поставлені перед нами державою, відповідно до закону України про прокуратуру. От дивіться, ви сказали, що там створені відділи, так? А як, давайте розглянемо таку ситуацію, от як людина, да, яка знала, що там у Березанському районі була своя районна прокуратура, так, у місті Миколаєві міська і так далі, і знала, куди звертатися, чому ми розбирали вже закон про прокуратуру, так, що які у вас залишилися функції, які відійшли від вас, так, які, можливо, додалися, це ми говорили, і телеглядачі, ви, я сподіваюся, що ви пам'ятаєте про це, і закон можна подивитися і в інтернеті, якщо оновити інформацію. А зараз я хочу, от, давайте таку розіграємо ситуацію. Так, людина, маючи якусь проблему, так, хоче і вважає за потрібне звернутися до прокуратури. По-новому, так, є відділення, так, що робити? От є громадянин, який вважає за потрібне звернутися до вас, так, з якимось питанням, що йому робити, наприклад, у Березанському районі чи у Миколаївському. Так, дещо звужені повноваження прокуратури в частині того, що раніше прокуратура здійснювала нагляд за державним та застосуванням законів органами влади та органами місцевого самоврядування та органами контролю. На сьогоднішній день цієї функції немає, однак це дало можливість нам, як працівникам прокуратури, та мені, керівнику, більш зосереджено здійснювати повноваження в частині нагляду за кримінальними провадженнями під час здійснення представницької діяльності і тому подібне. Що стосується конкретного питання, де, наприклад, куди звертатися людині, громадянину з якихось певних порушених питань. Кожен людина та громадянин має право звернутися безпосередньо як до Миколаївської місцевої прокуратури номер 1, або до відділення. Кожному відділенню є начальник відділу. Тобто, якщо людина проживає на території, так, району, так, у селі або ж у районному, так, центрі, йому не потрібно їхати до обласного центру? Не потрібно їхати до обласного центру. Чому? Тому що всі ці звернення в обов'язковому порядку в кінці робочого дня, вони в мене знаходяться, я їх кожне читаю, безпосередньо визначаю виконавця через заступника, який безпосередньо керує вказаним районом, за яким закріплена організація роботи в тому чи іншому районі. Тому таким чином, кожне звернення воно у нас розглядається, визначається виконавець і по ньому проводяться чітко ретельні перевірки з цього питання. З тих питань, якщо це стосується, наприклад, питання, як те, що не стосується зараз повноважень прокуратури, ми в обов'язковому порядку направляємо їх до органів контролю з обов'язковим повідомленням громадянина про розгляд його звернення таким чином. Ви на посаді
не так давно, але все ж таки, ну, на цій посаді, так. Я маю на увазі, а так. В прокуратурі ви працюєте вже достатньо, але все ж таки на цій посаді за той термін, який ви вже на ній є, і проблемні питання, і такі питання, як ми говорили, так, переваги вже в роботі, ви зрозуміли і для себе, можливо, такий невеличкий перелік вже склали. І якщо можливо, розкажіть, будь ласка, от які проблемні питання ви для себе винесли на перший план, над якими потрібно працювати, і які першочергові, а які, можливо, вирішувати в робочому? Так, ну, першочерговими, якби, проблемними питаннями, в першу чергу, це ті проблемні кримінальні провадження, які можна довести до актуальних, якими потрібно займатися, приділяти йому найбільше уваги, тому що вони за собою тягнуть проведення великої кількості слідчих дій та інше. Що стосується проблемних питань з початку роботи нової прокуратури, можу сказати одне, що, знаєте, в житті нічого ідеального не буває, і сказати на даний момент часу, сказати, що добре на даному часу, що гірше, як краще була побудована та система, чи сьогоднішня, неможливо. Тому що можливо це сказати, ну, з певним проміжком часу, хоча б рік, щоб ми побачили дійсно, які є переваги тієї системи, які цієї, тим паче, що майже всі працівники залишились працювати, ті, які працювали в колишній прокуратурі після конкурсного відбору. Однак можу сказати наступне, що вже бачу певні напрацювання в цій частині. Чому? Тому що Миколаївська місцева прокуратура – це сама більша по штатній чисельності прокуратури, ну, по кількості працівників прокуратура. Тому що у вас охоплення більше? Да, вона, так, я зараз повідомлю, тому що вона за собою, охоплює за собою два найбільших, можна сказати так, два найбільших району міста Миколаєва. Угу. Це центральний та Заводський район міста Миколаєва, де проживає значна частина населення міста. Угу. Крім цього, три райони сільських – це Очаківський, Березанський і Миколаївський. І в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день штатна чисельність 73 чоловіка, це, можна сказати, велика кількість працівників, яким можна поставити кожному конкретне завдання, в якого буде закріплений конкретно напрямок роботи. Наприклад, там, процесуальне керівництво, представництво в сфері там, земельних відносин, в бюджетній сфері і, та інше. Тому, можливо, більш детально зупинитися на якихось проблемних питаннях, які можна досконало вивчити, вивчити проблематику, певні порушення і вже певним чином здійснювати прокурорське реагування на вказані факти. Чи це буде внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань та початку досудового розслідування в вказаному кримінальному провадженні, або здійснення представництва інтересів та держави в суді. Ви сказали про кримінальні провадження, так? А, ну, якщо можливо, якісь є резонансні от у вашому... Так, є резонансні кримінальні провадження. Це провадження різного характеру, як і кримінального характеру, так і в економічній сфері. Ну, ви знаєте, що було у нас на початку року вбивство людини з розчленуванням тіла цієї загиблої. На сьогоднішній день її особисті встановлено, проводяться оперативно-розшукові заходи. Є певні напрацювання в частині того, хто міг вчинити вказаний злочин. Ми дуже плідно працюємо. Я думаю, що про результати ми більш детально повідомимо і засоби масової інформації, тому що це основна наша робота, і на сьогоднішній день це вказане питання в мене стоїть першим. З цього починається робочий день і закінчується робочий день. Що стосується кримінальних проваджень в сфері економічних відносин та в сфері, ну, можна сказати, назвати їх з корупційними проявами, то це кримінальне провадження, одне з них ми направили зараз до суду відносно ветлікаря центрального ринку. Не буду говорити, хто це саме конкретно, вже після рішення суду ми більш детально повідомимо. Це кримінальне провадження щодо закупівлі тролейбусів по місту Миколаєву. Ми плідно здійснюємо провадження в ньому. Думаю, що більш детально також по ньому повідомлю. А також, що стосується незаконної передачі земель, ті землі, які вибувають з власності держави. На сьогоднішній день є в нас такі провадження, ми їх розслідуємо. Ми активно реагуємо на вказані порушення шляхом здійснення представницької діяльності, проведення відповідних експертиз вказаних проваджень і тому подібне. Ми ще повернемося до корупційних проваджень. А от криміногенна ситуація, ну це те, що турбує кожного з нас, тому що всі ми ходимо по вулицях, так, ми йдемо на роботу, ми проводжаємо своїх дітей до школи, потім вони повертаються, можливо, і самі, так, якщо батьки на роботі.
І дійсно всім нам хочеться, щоб було спокійно, так, і про це ми говорили із нашою новою поліцією. Там також багато що робиться для того, щоб ну, на вулицях у нас було спокійно і не тільки на вулицях. Так. Прокуратура, то як ви оцінюєте криміногенну ситуацію? Як ви спільно, можливо, так, з вашими колегами працюєте над тим, щоб дійсно вона була ну, такою, скажімо так, хорошою, спокійною і не криміногенною? Я зрозумів. Ну, я скажу наступним чином, що головна задача прокурора, а мене як керівника в даному випадку, це в першу чергу координація діяльності правоохоронних органів, частині здійснення як профілактичної роботи, також, а також розкриття вказаних вчинених злочинів. Крім цього, це забезпечення належного процесуального керівництва вказаних злочинів, встановлення винної особи і направлення вказаної особи до кримінального провадження цієї особи до суду та законності винесення рішення в цій кримінальному провадженні. Що стосується криміногенної ситуації, на сьогоднішній день діє патрульна служба Національної поліції, ви знаєте, дуже добре вона вже показує свою роботу, швидке реагування, постійне патрулювання. Да, дійсно, на сьогоднішній день має факти те, що чиняються і грабежі, і розбійні напади, однак що стосується 2015 року, то в цьому напрямку розбійних нападів є зменшення, збільшення крадіжок. Ну, все залежить від майнового стану, розуміємо, населення, зайнятісті населення і тому подібне. Виховання в сім'ях, підліткового, підлітків, роз'яснення йому взагалі карність цього діяння. Дещо знизилось, тому ми вирішили питання щодо з начальниками районних відділів обов'язкового проведення співбесід в школах для того, щоб розповідати учням, що тягне за собою кримінальну відповідальність і наскільки вона потім залишає свій відбиток на його подальшому житті. Тобто у вас робота пропаганди, так, такою от, ну, хорошою для того, щоб так, дійсно знали і права, і обов'язки так, саме діти, так, підліткового віку, так, можливо, менші, старші, ведеться, так? Ведеться, і це так, постійно? Постійно, угу, так. У нас окремо в як Генеральній прокуратурі, прокуратурі області та на районних, на місцевих рівнях чітко визначені прокурори, ну, постові особи прокуратури, які безпосередньо ведуть цю лінію, ну, здійснюють повноваження в цій частині. Це називається ювенальний блок, ювенальна юстиція, де конкретний прокурор безпосередньо здійснює процесуальне керівництво в кримінальних провадженнях тих, де вчинені особи неповнолітні. Кожен факт розбирається, має перед собою і питання вказані розглядається і на координаційних нарадах, міжвідомчих нарадах щодо підліткової злочинності, якщо воно має певні негативні тенденції, тому воно ні в якому разі не залишається. А взагалі вказані злочини майже, ну, деякі залишаються нерозкритими в силу певних обставин. Чому? Тому що обов'язковим фактом швидкого розкриття кожного злочину це є швидке прибуття на місце, чітке зібрання, ретельне проведення огляду, фіксація слідів злочину. Тому таким чином. Це те, що стосується кримінальної ситуації в місті. По районам, да, ви ще хотіли сказати щось? Ну, продовжуйте так, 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 що так, є ще інформація. Що стосується, так, що стосується районів, наприклад, ну, на сьогоднішній день ми плануємо провести координаційну нараду з правоохоронними органами, безпосередньо ті, які зосереджені на територіях, на які охоплює Миколаївська місцева прокуратура. Це 5 районних відділів Національної поліції на сьогоднішній день. От, ми розробимо ту низку заходів, які необхідні на сьогоднішній день, що стосується, якщо там, що стосується підліткової злочинності, виявлення фактів хабарництва, корупційних злочинів, також фактів незаконного обігу наркотичних засобів, тому що це плідна робота, це що стосується, так як ми знаємо, що незважаючи на всі ті заходи, які ми вживаємо, і кількість кримінальних проваджень, яких ми направляємо до суду, і реальне позбавлення волі громадян, все ж таки продовжують мати місце. Тому ми будемо рухатись таким чином. І давайте повернемося до боротьби з корупцією. Так, це одна зараз з найголовніших питань і на рівні держави, і на рівні наших правоохоронних органів, і на нашому з вами рівні, тому що, на жаль, якщо ми дозволяємо собі
запропонувати так якісь гроші для того, щоб нам якусь довідку, то ми також стаємо, кожен з нас, так, якщо ми так дозволяємо собі це робити, кожен з нас стає учасником цих корупційних дій. Будемо сподіватися, що серед наших телеглядачів і серед наших моїх колег таких людей немає, але будемо говорити про те, як ведеться боротьба. Скільки виявлено вже злочинів на сьогодні? Чи є серед людей, які їх скоїли, люди, які призвані так боротися з цим, так знаходяться по іншу сторону, на стороні закону, повинні так були б знаходитися? Що от з цим, як? Я зрозумів. Я почну перше, це про нашу роботу розповім. Так. Дещо. Значить, всі царині, да, так? Да. Угу. Протягом 15 року до суду направлено 10 кримінальних проваджень з обвинувальними актами. Це те, що стосується. Я дещо глядачам поясню. Я говорю про ті дані, які стосуються Миколаївської місцевої прокуратури номер 1 і по тим районам, які раніше обслуговували, які вона охоплює. Тому що говорити про роботу Миколаївської місцевої прокуратури з початку 15 грудня, то я і про неї скажу, і також в розрізі. Статистику я говорю за 5 районів, тих 5 районів, які сьогодні ми охоплюємо. Значить, всього за минулий рік направлено 10 кримінальних проваджень за фактами хабарництва. Значить, яких вже розглянуто 8 кримінальних проваджень, 7 з яких ухвалені вже обвинувальні вироки. Крім цього, ця робота не лише в частині того, що направлення кримінальних проваджень до суду, складається і протоколи про вчинення адміністративних правопорушень. Таких протоколів направлено до суду 14 протоколів. Що стосується конкретно, які, можу сказати одне, що суми хабарництва, вказаних в кримінальних провадженнях, неправомірна вигода, як можна її назвати, так воно є в законі, від 4 тисяч гривень до 40 тисяч гривень. Це різного роду посадові особи. Це те, що я починав, це лікар, ветеринарний лікар центрального ринку, це акушер-гінеколог, зараз кримінальне провадження знаходиться в апеляційному суді, розглядається, має продовження своє, і це відносно працівників воєнкомату. Також ви чули про них. На сьогоднішній день ці провадження ще розглядаються судами, більш детально вже потім ми будемо повідомляти. І те, що стосується за час роботи прокуратури місцевої з 15 грудня, які можна, від якої відлік пішов роботи цієї прокуратури, можу сказати одне, що ми направили кримінальне провадження відносно цього ж ветеринар-лікаря, як я говорив, складено один протокол про місцеве правопорушення. Крім цього, я не маю права і не можу говорити, але дуже плідно ведеться робота в частині виявлення корупційних проявів. Я думаю, що найближчим часом ми про це повідомимо. Дуже плідно ми працюємо з усіма правоохоронними органами, які безпосередньо протидіють цьому негативному явищу. Тому більш детально ми про це все повідомимо. Я думаю, що і в інтернет-ресурсі ми дуже плідно використовуємо, співпрацюємо, доводимо людей про те, що ми робимо, щоб люди бачили, що дійсно Миколаївська місцева прокуратура, вона не залишається поза увагою тих проблемних питань. Всі звернення, які надходять, і в інтернет-ресурсі, ми всі до єдиного плідно розглядаємо, навіть якщо вони, якщо в інтернет-ресурсі є певна заява, наприклад, певних громадян про певну проблематику. Наприклад, це було забруднення повітря біля одного із перевалочних пунктів грузових елеватору в порту. Ми відразу відреагували, внесли провадження сьогоднішній день з залученням екологів, працюємо над цими питаннями. Тобто матеріал ЗМІ він вже ми повністю використовуємо, розцінюється як звернення. Так, як звернення, так. Угу. Березанський, Очаківський райони – це в вашому веденні. Всі ми знаємо, що Березанський, Очаківський – це у нас курортні райони. Так. І проблеми з земельними ділянками – це така вічна тема, скажімо так. Так. На сьогодні прибережні зони, що там відбувається? Відбувається, наскільки це проблемно залишається і які є успіхи в цьому? Так, вже? Я скажу наступним чином, що ми дуже плідно працюємо в напрямку вивчення всіх актів індивідуального характеру органів місцевого самоврядування, тим паче тих, що стосуються земель, які знаходяться на узбережжі, прибережній захисній смузі. Дуже плідно ми працювали, я раніше очолював прокуратуру Березанського району.
можу розказати дуже багато чого зроблено, бо дуже багато земельних ділянок, я по кожній по ній зупинюся, розповім. Ну, наприклад, що стосується, от, наприклад, Березанського району, так, то в минулому році ми пред'явили позови на 23 мільйони гривень. Це що стосується земельних, ну, взагалі землі. Це 12 гектар рекреаційного призначення. Земельна ділянка, згідно нормативно-грошової оцінки, на сьогоднішній день має високу ціну – 249 гривень квадратний метр земельної ділянки. Значить, зможу сказати наступним чином, що вже Миколаївська місцева прокуратура номер 1 виконала рішення суду, це був позов прокурора Березанського району, щодо скасування державного акту на землю. Підприємство називається ТОВ «Лоза Агроінвест». Воно отримало від Березанської адміністрації земельну ділянку в оренду і згодом було викуплено. Вказана земельна ділянка знаходилась перед базовою відпочинкою «Орлятко». Це дитячий оздоровчий заклад. Так. Це те, що дуже цікаво, дуже велика була проблема. І коли стало питання щодо спорядження певних для дітей навісів на території цього пляжу, який знаходиться перед ними, прийшов власник і почав розповідати про те, що це моя земля, ви не маєте права будувати. А взагалі тобто, таким чином, як взагалі можливо було таке? Тому що, ну, Орлятко – це табір, який там багато років і постійно був у них пляж, так? І тому воно що було, не оформлене, чи можливо, Я розповім, пляж взагалі не може бути оформлений, тим паче знаходитися на праві власності. Про це довідались взагалі, це було ще в 2007 році земельна ділянка була віддана. Приватну власність, так. Виявили тоді, коли повідомив мені директор бази відпочинку «Орлятко», сказав, що так і так, є така проблематика, ми не можемо спорудити, тому що є власник. Я дійсно підняв, відразу розпочав перевірку, виявилося, що дійсно вказана земельна ділянка передана у власність. Відреагували, пред'явили позов, на сьогоднішній день суд поставив останню крапку, повернув державі, і ми вказану земельну ділянку зареєстрували уже за власністю держави. Тому дітки свободно можуть там і купатися, тим паче Орлятко, в базі відпочинку Орлятко відпочивають дітки, сироти, які позбавлені батьківського піклування. Це те, що, ну, а тому таким чином, тим паче на сьогоднішній день ініціюємо питання про внесення відомостей до єдиного реєстру з цього питання, будемо здійснювати досудове розслідування, з яких причин і з яких посадових осіб як це стало можливим, що таким чином, тим паче, на сьогоднішній день суд уже поставив чітко, що вказана земельна ділянка була передана незаконно. Таким чином. І ще що? Так. Приклади є. Значить, на сьогоднішній день активно працюємо в тій частині, що земельна ділянка передається у власність, а це є порушення закону, те, що в рекреаційній зоні земельні ділянки не мають права видавати, тому що є 100-метрова зона, в яку згідно вказаності 100-метрової зоні взагалі заборонено віддавати земельну ділянку у власність, передавати у власність згідно закону, відповідно, там, чи куплю-продажу, чи в безоплатну приватизацію. Є випадки тоді, коли взагалі не сплачується оренда за земельні ділянки, наприклад, це було дві земельні ділянки, 2 гектари землі в зоні відпочинку Коблево. Люди отримали, ну, це приватні підприємства, товариство обмеженої відповідальності для будівництва баз відпочинку. У 2007 році отримали вказані земельні ділянки в оренду, однак жодного разу за них не сплачували кошти. Тому був пред'явлений позов прокуратуру району. На сьогоднішній день позов виконаний, земельні ділянки передані зареєстровано за комунальну власність, територіальну громаду Коблівської сільської ради. Це те, що можна сказати. Ну, на сьогоднішній день пред'явлено позов, де земельна ділянка була продана базі відпочинку «Чорноморець». Це площа 2,6 гектар вартістю 1,6 мільйона гривень. Також пред'явлено з цих питань позов. 2 хвилиночки у нас залишається, навіть трохи менше. Останнє питання. Давайте ще раз нагадайте, з якими питаннями вже ви не можете працювати, так, з якими питаннями до вас не звертатися, а звертатися до інших ваших колег,
І як можна потрапити до прийому, до вашого особистого прийому, але, можливо, там на відділення, тобто хто цим займається і як можна потрапити, де взяти цю інформацію? Так, я дуже коротко повідомлю, що кожен громадянин має право звернутися, як до мене особисто є чітко визначений графік прийому, у мене графік прийому це в четвер з 10 до 13.00, я особисто приймаю всіх громадян, крім цього є в мене перший заступник та два заступники, які безпосередньо також визначені, їхні графіки прийому. Люди можуть звертатися з кожного приводу, ну, що стосується. Якщо вказане питання не буде стосуватися роботи прокуратури, ми обов'язково його направимо до відповідного органу контролю, який буде розглядати, що це стосується. Тобто порядок наступний. Якщо раніше була функція прокуратури, яку я говорив, додержання законодавства, так раніше назвали загальний нагляд, то ми могли здійснювати безпосередню перевірку, вносити документи реагування. На сьогоднішній день їх немає. Однак громадянин має право звернутися, він звертається до вищостоящого органу, в разі відповіді, яка його не влаштовує, він має право звернутися до суду. Тобто ця людина не обов'язково не позбавляє громадянина звернутися до суду і оскаржити бездіяльність того чи іншого органу чи посадової особи. Таким чином. Дякую дуже. Адреса? Адреса. Значить, Миколаївська місцева прокуратура номер 1 розташована за адресою Миколаїв, Нікольська, 73. Тому прошу громадян звертатися, будь ласка, кожен факт буде перевірений. Дякую дуже за те, що ви були в нашій студії. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви були з нами цей час. Нехай так залишається і надалі. І можете звертатися до нашого шановного гостя по четвергах з 10 до 13. Це особистий прийом Дмитра Левицького, керівника Миколаївської місцевої прокуратури номер 1 за адресою Нікольська, 73. Нікольська, 73. Я ж прощаюся з вами. До наступної зустрічі в ефірі телеканалу Миколаїв. Дякую.